сцени лунають григоріанські хорали. Співають студенти кафедри акторської майстерності одного з вишів. Цей концерт в них замість іспитів. Тут показують, чого навчилися за 5 років. Демонструють акторську гру та співи. Усе проходить у форматі гри «Що, де, коли». За кулісами актори зізнаються, до цього дня готувалися впродовж всього курсу. Із сотень пісень відібрали 11. Пісні абсолютно різні, і ми намагалися розкрити зрителю історію кожної пісні. Тобто вот в цих питаннях «Що, де, коли» ми будемо розкривати то, что будет происходить в песне. Это разные произведения, начиная от григорианского хорала, заканчивая современными песнями, вот, эстрады современной. У нас было очень много вариантов, очень много песен отсеивалось, мы даже некоторые мы сожалеем, что их нет. Просто очень тяжело было все объединить под одну концепцию, под «Что, где, когда». Як у справжній грі «Що, де, коли» учасники відповідають на запитання ведучого, далі співають пісню, пов'язану із відповіддю. Викладачі кажуть, програма непроста, проте актори із нею впорались. В першу чергу уміння петь в ансамблі, уміння слухати друг друга, не виділяясь, уміння сливатися тембрально, дикціонні особливості, ритмічні, все робити вместе, це, звісно ж, непросто. Ну, я думаю, що сьогоднішній результат дуже хороший результат. Викладачі запевнили, студенти із завданням впорались, тож побажали своїм випускникам натхнення та гарної роботи.